підписання 3 меморандумів про співпрацю. Це перші кроки новообраного голови відділення НОК України в Дніпропетровській області Михайла Кошляка. Серед нових партнерів – Олімпійського комітету і медіахолдинг «Відкритий». Дуже круто, коли до просування спорту долучаються медіа. Я знаю, що на зараз в Дніпропетровській області вже 7 спортсменів здобули ліцензію на Олімпійські ігри, які відбудуться наступного року у Парижі. І ми будемо всі розповідати про цих спортсменів, розповідати про розвиток олімпійських видів спорту. Михайло Кошляк підписав аналогічний меморандум із телеканалом «Дніпро ТВ» та юридичною компанією «Аспект». Ми сьогодні підписали меморандум с НОК о юридическом сотрудничестве. Мы будем проводить полностью юридическое сопровождение с НОК. Із телеканалами Національний комітет домовився про партнерство, взаємодію та співробітництво. Тож медіа висвітлюватимуть спортивні події під егідою НОК Дніпропетровщини. Працювати почали з першого дня. Підписали 3 меморандуми з юридичною компанією «Аспект» з 2 ведучими телеканалу «Відкритий» та «Дніпро ТВ». Сподіваюсь на плідну працю. Дякую вам всім. Одразу після підписання домовленостей комітет розпочав першу нараду. Протягом 2 годин обговорювали важливі питання, зокрема, виплати олімпійцям, піклування за ветеранами спорту, залучення спонсорів та роботу федерації, каже перший віце-президент НОК Дніпропетровської області Владислав Штамбург. Дуже продуктивно, дуже були такі важливі питання, які обговорювали, але це перша і не остання, тому все, на мій погляд, конструктивно було. І додає, цілі зрозумілі – розвивати олімпійський рух і допомагати нашим спортсменам. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».